Свиноматки кому треба, а що останеться, то вже будемо обирати. А 10-15 тонн – це явно. Там по 200. По 200 плюс. І вона крута по направленню і викидує сюди. 5 місяців і 15 днів. Кабанчикам – це їхні брати, і свинкам – 5,5. Як і прямо на глазах, дай, хорошо. Почне скидувати отих тих маленьких отих. Ей, давай! Диви, яка. Так, видно. Так, друзячка, всім день добрий. З чого ми сьогодні почнемо? Коротше, у нас така ситуація була. Свиноматка, яка кормила поросят, відмовилась від своїх дітей. Перестала їх кормити, молока практично нема, і вона їх тупо не кормить. Може, там трохи було молока, але вона не лягає, і їх просто-напросто поросят не кормить. Ми туди-сюди, п'яте-десяте, що робити? І, коротше, 18 днів, ну їм десь 17-18 днів було поросятам, ми їх тупо в свиноматки забрали. Забрали віддільну клеточку, повісив красну лампу і почав їх потихеньку розкачувати, тобто кормити. Воду ставлю, бо вони ж не достають до поїлки, в каструльки, даю предстартовий корм. І діло потихеньку пішло. Що ви думаєте? Потуєм. Оці двохметрові, що ми садили, радувались, пригали, скакали. Ця, слава Богу, жива. На дворі 7 штук уже викопали, викинули в пропасть. Біля бані 5 штук викопали і викинули в пропасть. І вже тут біля ангара одна теж в пропасть. Вон друга суха. І таке, як уже четверта. Но ті маленькі, що ми садили в початку літа, що Віка купляла, всі прямо як морквинки. Зелені, насичені, ніяких проблем. І того виходить, що якщо, Аська, біжи гуляй, якщо садити здорові, вони погано приживаються. Це ж скільки місяців пройшло, воно стояло красиво, зелено, все літо простояло. Не так, що місяці пропало. А, напевно, в кінці весни ми посадили, все літо, і оце зараз, та місяця, напевно, 4, а то й 5, так. Да. Представте, вона гета і різко букви пропала. Поливаємо все, маленькі хорошо всі попринімали. Коротше, а ми вже і заказали двохметрові, що не буду я двохметрові, маленькі подосаджуємо, та й все. Так, завтра у нас один отсюда уходить і назад уже не возвращається. Їх небагато, але всі такі доволі такі крупні. Вчора приїжджав Юра з Богодухова, ми з ним жарили шашлик і привозив мені картошку. Покажу вам, яка в нього картошка. Богодухов заброди. Яка в них картошка. Я в нього заказав і він мені привіз. Так, з чого починаємо? Показую вам цих поросят. Отак я їм кожне утро і кожен вечір носю корм. Потрошку. Вода. Вода теж не з колодязя, бо вони ж маленькі були, там пили со скважини, там скважина, а тут колодязь. І ми носимо воду з того сарая, со скважини, щоб мінімальний був у них. Так. Отакий у нас ще тут сарайчик є маленький. І оце ж ми, оцей сарай ми хочемо переробити з весни на щілля. Іменно оцей сарай. Зараз то ми, звісно, тут порядок наведемо, переведемо сюди, в нас ще ж два пороса, волосинка і безім'яна в них поросят, сюди їх перекинемо, поки тих довирізаємо зі щілей. А потім всіх ось сюди в дверку відкриємо і всіх пустимо сюди. Опять заповняти будемо туди. Ну, коротше, тут потолок будемо розбирати, будемо викапувати навозну ванну, будемо купляти пліти двохметрові. Тут, а, виходить, оцей сарай більше на 30%, чим оті щеля. Тобто, якщо я туди запускаю штук 25 до 30, сюди можна більше. Ну і не вбирати, не де нічого. Коротше, весною планую у планах його переробити. А там, як Бог дасть, так і буде. Дивіться, оце поросята, вставай, там
на ту сторону. Оце поросята, ми їх як сюди запустили, оцих поросят. Я позакривав шифером усе, тому що вони тупо проходили в отакі дирочки. Бук пішло, я не пойму, що таке тут же жварив для отйома. Все этот, бук вийшло, ну, тобто ходять. Вискотять, нічого не їдять, до кормушки не достають, до поїлки не доставали. І ми їх, коротше, сюди всіх. Повісив мені лампу. Ви зготіли перші дні. А зараз, як ми бачимо, ждуть воду, щоб їм налив. І корма насипав. Бачите, які ж швидкунці. Зараз вам налью водички. Почищу спочатку, бо зараз почнете тут вишивати. Бачите, от, допустим, були б тут щіля. Я б так не робив. А так щілей нема. Це приходиться. І це вони в нас уже тут. Не знаю, скільки вони в нас тут примерно їх. Та більше неділі, да? Більше неділі. Точно не скажу вам. Поносів ні в кого нема. Води хочуть, я бачу. Зараз вам дам чиста каструлька, да. Каструлька в нас алюмінієва. Із 8-кілограмовою гіркою. Ідіть, пийте. Зараз я дійду, хай понапивається, а потім насипим їм. Біжіть, пийте. Ідіть, пийте. Ідіть, пийте. О, диви. Побіжали. Гип. А я дуже переживав за того маленького, біле порося маленьке, воно таке пузате було, худе, страшненьке. Так, Вік, скільки пройшло время, ось, ну, більше неділі хай, і вже в дирочки не пролізуть, да? Наскільки вони ростуть, як бройлери, да? Ну, тобто, швидко набирають вес. Зараз вони води понапиваються, та, насиплю їм корм. І я дуже переживав за малого, де воно, пузатеньке таке. А, оце воно. І, коротше, ну, думав, мабуть, йому хана цьому малому, думаю, по-любому їсти не наче. А як почав я насипати пресстарт, а він, то я подивився всіх отталку і габ. Малий оцей, чи свинка, чи кабанчик. І думаю, о, діло буде. І що ви думаєте, пішло діло, всі нормально, всі хорошо. Отлично, усі отлично, не то, що там, всі отлично. Ми їх забирали, в них було по 2-3 кілограма веса. Оцих поросят. Дуже маленькі були. Я думав, мабуть, гаплик їм. Ну, якщо чесно, гаплик, думаю, ну заберу. Як буде, так буде. Думаю, з молоком отопанькатися я не буду, а перестарт і водичка, діло піде. І вже ж тим більше 18 днів, думаю, ну довжні на комплексах 21-22 отлучку роблять. Єсть. А я думаю, 18, ну попробую. І що, пішло діло. Так що, бачите, якщо навіть 15. 18 днів свиноматки треба забрати поросят. Ну, так вийшло, наприклад, як у нас. Нічого страшного, не панікуйте. Це стандартні будуть поросята хороші. Зараз ще буквально неділі дві вони окрепнуть і будуть дебелі, і підуть в місті за тими стандартними здоровими поросятами на ці щеля. Зараз я вам насиплю, слухайте. Коротше, отак. Воду ми набираємо ось сюди, в оцю каністрочку, вони ж так не п'ють, і ковшиком я набираю з каністри і туди їм каструлю. І п'ють хорошо. Так, тут у нас отак. Зараз я вам насиплю. Так, тут теж у нас лайфхак, щоб не збивали шкавраточку. О, і отак їм шмиганув. О, і пішов. Водичка, та не лякайтесь ви. Ідіть. Ви ще будете кілограм по 250. Дивіться. Зараз оце мале почне. Ось оце воно. Оце.
дивися, почне відкидувати отих цих маленьких оцих. Гей, давай! Що це за непонятка? Диви, дик-дик-дик, опа, і прорвалося, проривається і їсть. Ось воно, оце. Таке хитрюще, але я думав, все, ну думаю, навіть ж прийдеться його вбирати. Воно якесь страшненьке було, пузо терчить, ножки худенькі, сам худенький, голова здорова, одне пузо. А ні, пошло, діло, дивлюся. Ого, і все, це ж хорошо, вони зараз то, звісно, б'ються, бо воно свіженьке. Зараз понаїдається, а потім хто хоче підходитиме і їстиме. Так що то так, друзяки, витягуємо. Буде діло, нормальні будуть. Є ті свинтуси, не чахнотики, не до нічого. Просто свиноматка. Ну і, коротше, так вийшло. Ну, бачите, з любої ситуації є вихід. Це хорошо, що вже їм, грубо говоря, було під 18 днів, і ми раз і забрали їх. Я зарання, думаю, заберу поросят у свиноматки. І думаю, так, поки ще не забрав, треба заказати, десь знайти в інтернеті предстарт. Заказав маленький мішочок предстарта, думаю, буду пробувати. Я взагалі вже тих поросят не кормлю предстартом, навіть при свиноматці. Я свиноматок кормлю стартовим кормом для поросят, і вони потихеньку з неї жото під'їдають, і їм теж даю стартовий корм. І нормально вони потім, коли роблю отйом, от свиноматок, вони той же старт і продовжують їсти. А зараз там пройде якесь время, я вже в корито їм насипатиму, воду тут питимуть. Потім потихеньку переведу воду з тої скважини, буду мішати за цією, і щоб перейшли на цю воду, бо ніхто ж їм туди не тягатиме все время воду. Бачите, як всі їдять, оце хорошо, як у них отака типа бойня, вони ж соперничують, щоб пити, і кожен навіть не хоче їсти, а буде їсти, бо типа ж так треба. Ну, щоб, знаєте, оце хорошо. А де як чувак отять. Коротше, отак. Так, да, хай п'ють воду, бо вони ж бояться підійти. Зараз я тут закрию. А тут я отак от закриваю. І відро з навозом ставлю, щоб вони не проходили. Бо раз прийшов, бігають, тут ходять усі. Ну, коротше, отак. Все, і закриваю, щоб сквозняків не було. І все. Квекали, кве-кве. Ну, кажу, квекайте, не квекайте, а жити треба. І перейшло. Оце і переробимо на щілля. Ось. Це ми ставили з вікою ліса. Лазив, забилася витяжка. Утеплітель внутрішній підірвався і павутинник куча. Тобто почистив, заліз. Туди почистили тут витяжку. Бо там вже я двері закрив, сюди з вікна вже не тянутиме. От дивіться, оце ж оці щілля, ну тікай. Мамонти, оці щіля, отут виходить у мене 4,5 метра, а там до 6,5 метрів. А ширина така ж сама, тобто дві пліти по 2 метри на швелір, зварений іксом, і в два ряда пліт двушок. Оце, так, да. Це дівчинка. Ну оце ці мамонтята, я вам скажу так, кілограм по 200. По 200 плюс. І ось дівчинка. Да? Ось така, ось така. І все, і отак зробимо на в тому сараї. Тут всіх уберемо, порядок наведемо, викачаємо, вимиємо все і будемо запускати оцих же і тих. Ну, то есть їх там по 30 штук і буде. І буде сарай забитенький на зиму, їм буде тепло. Далі йдемо. Зараз вам покажу іще, як... Зараз покажу картошку, ми вчора з Вікою купили. Нам Юра привіз. Тоже покажу картошку. Ну, я так, мільком покажу оцих поросят, яких ми забрали. Це перший отйом був зразу від свиноматки на бетонні щіля. Кстати, приїжджали два чоловіка, купляли свиноматок, ну, свинок на свиноматок. Кому треба, є свинки на свиноматок.
Тут я закриваю, бо вони теж ж малі, щоб сквозняка знизу не було. О, дивіться ці. Їдять. Пригають в корито, їдять стартовий корм. Поносів ні в кого нема. І це вже пройшло, я не знаю, на неділі, мабуть, дві. Як я їх забрав, та більше, мабуть, двох неділь. Кирпичик буду убирати, бо вони ж не доставали воду пити. Бо вже і так достають. Ну, кирпичик не здвигають, хай ще стоїть. І, коротше, отак. Тоже хорошо всі пішли. Ми, кстати, ми повторно проглистогонили свинок порошком і кабанчиків. А цих будемо повторно глистогонити уколи. І вірміктін поколим, та й все. Диви, які прямо на глазах, да, їх? Хорошо. Пішли. Маленькі були, так. Да. І оце ж там багато питають, а можна на бетонні щеля зразу після свиноматки? Звісно, можна. Щель, хто писав, що щель у Русіка, що він робить пліти, здоровенька, щель така сама. 19-20 мм. Да. По свинкам, кому треба будуть свинки, та не лякайте свин. Є? Є свиноматка. Оце в мене чисто свинки на свиноматки, кому треба. А що останеться, то вже будемо вбирати. А так, кому треба на свиноматочку, є свинки. І якщо не будете тягнути, приїдете неділька-дві забирати, то буде дешевше. Чим я обично продаю, буде дешевше. Ну, кому треба, дзвоніть, номер висвітиться на екрані. Позвоните, будемо балакати. Коротше так, свинки є. А це в мене чисто із цієї же ж партії кабанчики. Свинкам, возраст і кабанчикам 5, якщо бути точним, 5 місяців і 15 днів. Кабанчикам, це їхні брати, і свинкам 5,5 десь отак. Все, оце так. Поросятам насипаємо раз в день, бо ще й не виїдають. Воду п'ють. У бак набираємо і все. Тут поросят на цю клітку. Ще навіть багатенько буде, ну будемо дивитися, що і як. Пішли тепер в ангар показувати картошку. Бо думаю, вони малкуваті. Сквозняк чи що понизу буде в них тягнути. Хай буде. Ну так, да, виходить, у мене один тільки той сарай, він прям проситься. Перероби мене на щеля і не чисти там сапачкою, правильно? Ну так, да, тут де свиноматки, там щеля ніяк, там хай буде так. Нам свиноматок багато не треба, ну лично нам для себе, тому що ми своїх свиноматок, свої ж поросята і держимо самі. Нам не горим желанням продавати поросят на продаж. Нам аби... Морока. Морока, так. Да. Зі свиноматками теж мороки, ось бачите, ось ж. Для себе держим, щоб... Для себе держим, так, да, щоб нам хватало поросят і все. І, мабуть, будемо на будуще сокращати свиноматок по голові, щоб чисто для себе, скільки от нам треба, там 4-5 свиноматок, щоб поросят на круглий год нам хватило і все. Так, значить, тут у нас, бачите, написано білі, верх. Це значить білі і верх, де ми тільки що були. Ми тут гепнули 1,5 тонни, вже і з'їли, залишилося тонна 269,500. А здоровим, ну, тобто на цим щелям, там здоровим, тут у мене надроблена кукуруза, ячмінь, пшениця. Тут так вийшло, що у мене воно... Це змішане. Асорті, так. Да, змішане було ось отут. Кукуруза, ячмінь і пшениця.
Дивіться, ось, тільки перший, грубо говоря, перший місяць, ну вересень ще ж не закінчився, дивіться, скільки вже в мене немає корма. А ти отак одійди, воно далі видно буде. Ну, я думаю, більше 10-15 тонн це явно. От, хватить мені оте все. Миколаївсь каже, Стас, воно ж 2 метри, тобі хватить. Те ж не було таких куч насипаних, в тебе були хвости по бокам, а посередині ти ходив, а тут, типа, ну, може і так. Та й не хватить, докупим потім. Зимою докупим, ну, якщо вдруг не хватить. Ну, може, кукурузи ще купимо, так. Да. Коротше, що, ми зробили цим тону, потім я висипав змішувача тону і сюди зробив півтори. Маленьким ось оцим, де ми були тільки що. Стартовий корм. Тут колотю в мішалки по 30 кг. І також свиноматкам кормящим теж тут колотю. Потім як заберу свиноматок тих поросят, тут поки поколоцькаєм, а потім вже почнемо змішувати, чи робити там по пів тони, чи по тоні, ну то вже видно буде. Дивіться, яку картошку Юрко вчора привіз, яка в них картошка. Ось така картошка. Домашня. Оце ж нам раз, два, три, чотири, шість сіточок. Два сорти. Тут два сорта. Ось така, виходить, ця. Зараз я навіть покажу. І ось жовта, бачиш оця? Диви яка. Да, видно. І оце нам кажуть, а у вас огорода нема? Ні, нема. Нам оцієї картошки ще навіть багато на зиму. Нам, ми цього не з'їмо. Оці 6 мішочків не з'їмо. Нам садить смисла немає. Ми сильно на картошку не жмемо, не нажимаємо. Нам хватало, це купили і все. Огорода немає в нас. Тому що нам ще не хватало огорода. Так, сьогодні вивозив навоз і пробив тачки колесо. У мене отут пробите колесо, там пробите колесо. Надо, я купив колесо, ну, де камера. Безкамерка, ну, тобто, обична, це ж резина літью. Попробую зараз поміняти, а там треба переробити вушка. Ну, то таке. Дивіться по змішувачам. Тоді я підняв вопрос насчет змішувачів, що, мов, так і так поставить тут АДКУшку, і вона в один змішувач накидує пшениці, а потім я перекрив штани такі з ричагом перекрив, і воно в мене в другий змішувач. Тобто два змішувача, щоб не робити корма. Ну, от як я один зробив, висипав, другий тут. Тобто так. Вроді би все реально. Навіть я з Марією Балак, вона каже, можемо на заводі заказати, зроблять в другу сторону, типу, подачу. А чого вони роблять на заводі так? Тому що крупорушка, ДКУшка, дивіться. Ось її направлення, ось стрілочка, куди вона крути. І вона крути по направленню і викидує сюди. І от вона каже, тут так розчитано, що воно викидує сюди і в той бункер. А якщо буде, допустимо, стояти змішувати з другої сторони, це її треба кидати сюди і повертати в другу сторону. Може осипатися назад, або повністю не залітати туди в змішувач. Коротше, є свого роду теж проблеми. Ну і по ціні, мені ще теж почали дзвонити, Стас, роби, якщо ставитимеш змішувач, теж 2 тонни. Ну, зразу 4 тонни намішав, і об'єм який, і все, то вроді би і так. Ну і ціна ж його не маленька, оцього двохтонного. Там в районі 100 тисяч зараз. Якщо я не помиляюсь, в районі 100 тисяч тільки змішувач на 2 тонни. Так, що то так. І подумали ми, подумали, не буду морочити голову, продлю просто подачу, отут поставлю ДКУшку, щоб мені хватало, дозакажу шланга, щоб аж по діагоналі хватало, ну там, допустимо, коли вже в кінці будемо забирати. І хай буде так, тому що, отак. Поняли? Оце утро, ми управились. Відео зняли.
Сейчас камеру выключаем. Видео буду монтировать вечером. И расходимся каждый по своим роботам. Вика на свою, я на свою. Тільки я не знаю, з чого почати. Ну, зараз щось рішимо. Іли з тачки почати зробити ці колеса, бо вечором вже ж навоз уже не вивезеш на цей. Іли починати сокири ковун мені робити, бо теж підсобиралося. Зараз є якраз можливість почати. Коротше, так. А її картошку перевеземо у погріб. Щоб тут не було. Це ми вчора вигрузили тут, зважили туди-сюди, 5-10. І також Юра приїжджав. Ми з ним їздили, взяли макухи чорної. Вон я собі взяв 200 кілограм поки, щоб додати у корм. Коротше, отак. Всім спасіба і всім всього найкращого. Пока!